Всім привіт! З вами програма «Факти на виворіт». І ми її ведучі Наталя Яковлєва та Ольга Бережна. І сьогодні ми дізнаємось у мешканців нашого міста, чи дружать вони зі спортом. І попросимо їх продемонструвати не фізичні здібності, а інтелектуальні, бо підготували для них спортивну вікторину. Ну що, поїхали? Скільки років триває період від одної зимової олімпіади до іншої? Молот метають на дальність чи на висоту? Спортивна гра з м'ячем та битою. У якому місці футбольного поля знаходиться голкіпер? Чи можливий у баскетболі результат гри нічия? Який вид спорту поєднав в собі лижну гонку та стрілянину з гвинтівки? Для чого у боксі потрібні перчатки? Чи беруть участь жінки в змаганнях зі стрибків з трампліну? Скільки гравців входить у волейбольну команду? Що за спортивна гра, у якій м'яч, сітка та дві команди? Спортивна гра, мета якої – прогнати м'яч по доріжці та закинути його у лунку. Як називається майданчик для боксу? Який вид спорту пов'язаний із виконанням у воді різних фігур під музику? Який вид спорту для одних може бути легким, а для інших тяжким? Скільки років триває період від одної зимової олімпіади до іншої? 2 роки. Трохи більше. 4. Скільки років триває період від одної зимової олімпіади до іншої? Не знаю. Ну, хоча б придумаєш. Ну, може, пару років. Скільки років триває період від однієї зимової олімпіади до іншої? Не знаю. Скільки років триває період від однієї зимової олімпіади до іншої? 6? Ні, 5 чи 4. 4. Скільки років триває період від однієї зимової олімпіади до іншої? Чи знаєте ви, скільки років триває період від одної зимової олімпіади до іншої? 4. Скільки років триває період від одної зимової олімпіади до іншої? 4. Молот метають на дальність чи на висоту? На дальність. Молот метають на дальність чи на висоту? На дальність. Молот? Молот. На висоту. Направить на дальність. Молот метають на дальність чи на висоту? На дальність. Молот метають на дальність чи на висоту? На дальність. Молот метають на дальність чи на висоту? Молот. Молот. На дальність. Що це за така спортивна гра з м'ячем та битою? Та битою? Та битою. Бейсбол. Що це за спортивна гра з м'ячем та битою? Бейсбол. Що це за спортивна гра з м'ячем та битою? Бейсбол. Спортивна гра з м'ячем та битою? Бейсбол. Спортивна гра з м'ячем і битою? Я зрозумів, о чому, не пам'ятаю, як називається. Бейсбол. Спортивна гра з м'ячем і бітою. Баскетбол. Ні. Бейсбол. Бейсбол. Правильно. А що це за спортивна гра з м'ячем та битою? М'ячем та бита. А, бейсбол. Відомо, що усі м'ячики для гри у бейсбол натирають специфічним брудом. І лише одній людині відомо його місце знаходження. У якому місці футбольного поля знаходиться голкіпер? У штрафній зоні. У якому місці футбольного поля знаходиться голкіпер? У коло ворот. У якому місці футбольного поля знаходиться голкіпер? Не помню. У якому місці футбольного поля знаходиться голкіпер? Ворота. У якому місці футбольного поля знаходиться голкіпер? Воротар. Так, вірно. У якому місці футбольного поля знаходиться голкіпер? У штрафному майданчику. Ні. Ні. У воротах. Чи можливий у баскетболі результат нічия? Да. Чи можливий у баскетболі результат гри нічия? Да. А чи можливий у баскетболі результат нічия? Да. Чи можливий у баскетболі результат гри нічия? По-моєму, ні. Там є 2 овертайми, или 2 овертайми, точно не помню. Ну, взагалі, невозможно. Чи можливий у баскетболі результат нічия? Я вважаю, можливий. Ні, неможливий. Ні?
Який вид спорту поєднав у собі лижну гонку і стрілянину з рушниці? Названня забув, жалко. Який вид спорту поєднав собі лижну гонку і стрілянину з гвинтівки? Біатлон. Що це за спортивна гра, у якій поєднано лижну гонку і стрілянину з гвинтівки? Забила. Біатлон. Який вид спорту поєднав собі лижну гонку і стрілянину з гвинтівки? Біатлон. Який вид спорту поєднав собі лижну гонку і стрілянину з гвинтівки? О Боже! Не секрет, що результат стрільби у біатлоні залежить не тільки від влучності спортсмена і фірми-виробника гвинтівки, а й від якості патронів. Для чого в боксі потрібні перчатки? Ну, щоб смягчити удар. Ну, щоб не позбивати руки. Правильно. Для чого в боксі потрібні перчатки? Щоб, не знаю. Як ти думаєш? Не знаю. Для чого у боксі потрібні перчатки? Щоб менше наносити вреда опоненту. А з іншого боку? Щоб не травмувати костяшки на кулаках. Для чого перчатки у боксі? Я не знаю. Не знаєте? Чесно, ні. Ну, якщо так логічно подумати. Ні? Поняття не маю. Для чого в боксі потрібні перчатки? Ну, щоб кисті не зламати. Для чого в боксі потрібні перчатки? Щоб руки не збити. Для чого потрібні перчатки у боксі? В смислі? Странний вопрос. Чи беруть участь жінки в змаганнях із стрибків з трампліну? Наверно, да. Чи беруть участь жінки у змаганнях зі стрибків з трампліну? Чому б і ні? Чи беруть участь жінки у змаганнях зі стрибків з трампліну? Так, конечно. Чи беруть участь жінки в змаганнях зі стрибків з трампліну? Наверно. У нас тут равні права, короче, у мужчин і жінки. Ти проіграв. Да, да. Чи беруть участь жінки у змаганнях із стрибків з трампліну? Так, я думаю, беруть. Так, вірно. Скільки гравців входить у волейбольну команду? П'ять або шість. Скільки гравців у команді з волейболу? Сім, вісім. Скільки гравців входить у волейбольну команду? Я не знаю. Скільки гравців входить у волейбольну команду? Знаєте? Шість. Шість. Скільки гравців входить у волейбольну команду? Шість. Скільки гравців входить у волейбольну команду? Шість, якщо я не ошибаюсь. Скільки гравців входить у волейбольну команду? Шість. Що за спортивна гра, у якій м'яч, сітка і дві команди? Футбол. М'яч, сітка і дві команди. А, одна сітка? Так. Волейбол. Що за спортивна гра з м'ячем, сіткою та двома командами? Футбол. Волейбол, так, вірно. Що за спортивна гра, у якій м'яч, сітка та дві команди? Не знаю названня. Ні. Ну, футбол? Ні. Не знаю. Ну, він волейбол, волейбол. Так, вірно, волейбол. Що за спортивна гра, у якій м'яч, сітка та дві команди? Ну, любая гра, связана з м'ячом, в принципі. Є одна саме. М'яч, одна сітка? Одна сітка. А, є одна сітка, волейбол. А що за спортивна гра, у якій м'яч, сітка і дві команди? Футбол. Ні. А. Волейбол. Що за спортивна гра, у якій м'яч, сітка і дві команди? Волейбол. Гандбол. Що за спортивна гра, у якій м'яч, сітка і дві команди? Волейбол. Що за спортивна гра, у якій м'яч, сітка та дві команди? Баскетбол. Там нема сітки. Волейбол. Що за спортивна гра, у якій м'яч, сітка та дві команди? Не волейбол? Волейбол, волейбол. Так. Рекордну кількість глядачів на матчі з волейболу було зареєстровано у 1983 році між збірними командами СРСР та Бразилії. Відомо, що на цей матч прийшло понад 100 тисяч глядачів. А найдовший матч з волейболу відбувся у США. Відомо, що його тривалість становить 75 годин 30 хвилин.
Що це за спортивна гра, мета якої прогнати м'яч по всіх доріжках до лунок і потрапити в кожну з них? Не скажу. Що за спортивна гра, мета якої прогнати м'яч по всіх доріжках до лунок і потрапити в кожну з них? Гольф. Спортивна гра, мета якої прогнати м'яч по всіх доріжках і потрапити у лузу. Боулінг. Спортивна гра, мета якої прогнати м'яч по всіх доріжках до лунок і потрапити в кожну з них. Гольф. Спортивна гра, мета якої прокатити шарик по доріжці та закинути у лузу. Гольф. Цікавий факт. Відомо, що американці щорічно витрачають 630 мільйонів доларів на м'ячі для гольфу. А також відомо, що швидкість м'яча після удару становить 270 км на годину. Як називається майданчик для боксу? Рінг. Як називається майданчик для боксу? Рінг. Як називається майданчик для боксу? Рінг. Рінг. Правильно. Як називається майданчик для боксу? Ну, ринг, наверное. Як називається майданчик для боксу? Все, это не ко мне. Ринг. Як називається майданчик для боксу? Ринг. Як називається майданчик для боксу? Ринг. Як називається майданчик для боксу? Ринг. Що це за вид спорту, який пов'язаний із виконанням у воді різних фігур під музику? Синхронне плавання. Так, вірно, це синхронне плавання. Вид спорту, який пов'язаний з виконанням у воді різних фігур під музику. Ще більш цікаво, не знаю теж. Вид спорту, пов'язаний з виконанням у воді різних фігур під музику. Фігурне плавання. Вид спорту, пов'язаний з виконанням у воді різних фігур під музику. Водне поло. Так, тільки виконання різних фігур. Синхронне. Синхронне плавання. А зараз топ-5 цікавих відповідей мешканців нашого міста. П'яте місце. Хлопець, який навіть після підказки своїх друзів дав неправильну відповідь. А скільки років триває період від однієї зимової олімпіади до іншої? Четверте місце. Найкоротші та найоригінальніші відповіді на питання, які ми навіть не встигли поставити. Доброго дня! А доброго дня! Третє місце. Ось такі відповіді ми отримали на питання, що за спортивна гра, у якій м'яч, сітка та дві команди. Волейбол. Волейбол. Не волейбол? Волейбол. Волейбол. Друге місце. Спочатку хлопець відмовлявся відповідати на питання, а потім передумав. Декілька питань. Ну, будь ласка. Тільки швидко. На першому місці хлопці, які віднайшли новий вид спорту. Ви спортом займаєтесь? Так, зараз біжимо по куш. Ви займаєтесь спортом? Чуть-чуть іноді. Качаюсь по полу. Ось такі знання у спорті мають мешканці нашого міста. А з вами були Наталя Яковлєва та Ольга Бережна. До нової зустрічі! Thank you.